Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин студії працює Владислава Стецюк. Про останні події та цікаві факти Рівного і області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Формальне перемир'я та відносне затища. Допоки українські військові відводять важке озброєння від лінії розмежування, бойовики продовжують порушувати режим припинення вогню. Так вчора терористи один раз обстріляли позиції наших бійців. На щастя, втрат серед українських військових за минулу добу не було. Про це під час брифінгу розповіли військовослужбовці оперативного командування «Північ». Подробиці далі. Попри мінські домовленості, бойовики продовжують обстрілювати позиції наших військових та імітують відведення важкого озброєння. З метою введення в оману української сторони та спостерігачів місії ОБСЄ противник здійснює постійне переміщення озброєння та військової техніки від лінії розмежування до тилових районів і в зворотньому напрямку. Проводить її перевезення з одного місця на інше. Водночас техніка приховується у промислових та сільськогосподарських об'єктах. За словами військових, терористи ховають свою техніку переважно у порожніх спорудах, ангарах та гаражах. Також, як повідомили в оперативному командуванні «Північ», нещодавно вдалося звільнити з полону 4 військовослужбовців, серед яких є жителі Рівненщини. Звільнено 4 бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади оперативного командування «Північ». Серед колишніх бранців Руслан Шкарлатов, Ігор Пилипака, Юрій Іванюк та Євген Шевчук. Як розповідають військові, значну підтримку вони отримують від місцевих волонтерів. Так, завдячуючи активістам, минулого тижня в Костополі було відновлено один БТР. В бронетранспортері вдосконалили бойову міць та зовнішню захищеність. Зокрема, виготовили захисну решітку, відремонтували двигун та відновили акумуляторну батарею. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. На Рівненському полігоні завершується навчання нещодавно мобілізованих до Збройних сил України військовослужбовців. Як розповіли в оперативному командуванні «Північ», незабаром бійці складатимуть іспити, які покажуть, наскільки мобілізовані засвоїли навчальну програму. На сьогодні навчальна програма з військовослужбовцями, призваними по мобілізації до лав Збройних сил України, які проходять навчальний план, практично виконано. В період з 3 по 5 березня з метою перевірки якості підготовки особового складу будуть проведені контрольні заняття, які стануть підсумком навченості військовослужбовців. Після проведення контрольних занять бійців розподілять по військовим частинам. Паралельно з цим для проходження навчань на Рівненський полігон прибудуть чергові мобілізовані. В Рівненщині вже 113 учасників АТО отримали земельні ділянки. З відповідним клопотанням про надання земельної ділянки до управлінь Держземагентства в Рівненській області звернулося 1770 учасників антитерористичної операції. 1500 сімей військовослужбовців учасників АТО отримали дозволи на розробку документації із землеустрою. Так, 24 ділянки надані під будівництво, 85 ділянок виділені для ведення садівництва і 4 земельні ділянки для особистого господарства. Решта заяв на розгляді у землевих порядників. Про це повідомили з прес-служби Рівненської ОДА. Темряві. У Рівному районі 13-ї школи не вистачає освітлення. Численні звернення до міської влади не принесли результату, тому мешканці вирішили діяти інакше. Зібравшись поблизу навчального закладу на флешмоб під назвою «Визволення дітей з темряви». Подробиці далі. Ліхтарі не працюють, вулиця не освітлюється. В одних сім'ях забирати дітей зі школи чи садочка давно стало прерогативою чоловіків. В інших батьки по черзі змушені відпрошуватись раніше з роботи. І все через прокляту темряву. Я вожу дитину 12 садочок, він недалеко тут знаходиться. Кожного вечора мушу відпрошитися з роботи, особливо в осінній зимовий період, так, бо дружина боїться проходити. Тут повністю не освітлюється ділянка. Ми виходимо від 12 садочка до Черняка, 6 будинка, повністю темнота.
Ввечері дуже велика кількість собак, так постійно бігають, дружина боїться дитину. Дитину мусимо практично кожного вечора носити на плечах, бо вона боїться йти. Численні звернення до міської влади не принесли результату, аби бути почутими. Ініціативні мешканці району влаштували флешмоб. Депутат Рівнеради по округу Олександр Чубай запевняє, особисто звертався, аби у бюджеті передбачили кошти на вирішення цієї проблеми. На даному мікрорайоні, як ще під час виборчої кампанії, було з'ясовано, що одна з проблем – це освітлення на всьому мікрорайоні. І мешканці піднімали одразу питання, що проходи від школи в дворах, є багато ліхтарів, але не освітлюються. Вдалося узгодити це, із, в тому числі це підтримав міський голова, було виділені певна сума коштів і проведено часткове освітлення. Коли піднімалося питання, що мікрорайон потребує більше освітлення, було відмовлено, бо коштів на все, як звичайно, не вистачає. Через неробочу мережу в районі підвищився і рівень злочинності. У нас здесь збили мужчину, розбили голову. Ну тут, звісно, благодать для наркоманів, алкашей. Ми поэтому вынуждены были снести столик во дворе, потому что там собирались люди. За інформацією мешканців, в поле впливу темряви потрапляє 7 будинків, дитячий садок та школа. І цій історії вже майже 4 роки. Рятуйте нас від темряви! Оксана Клімашевська, Ірина Мороз, Вадим Дроздюк. Випуск новин. На Рівненщині спостерігається тенденція до зниження захворюваності на туберкульоз. Так, у 2014 році на цю хворобу занедужили на 11% менше людей, аніж поза торік. Кількість хворих на туберкульоз, яка знаходиться на обліку в протитуберкульозних закладах Рівненщини, зменшилась на понад 21%. Окрім того, більше як вдвічі зменшився показник захворюваності на цю недугу серед дітей віком до 14 років. Про це повідомила прес-служба Рівненської ОДА. Згадати все. У Міжнародному економіко-гуманітарному університеті відбулась зустріч випускників усіх років навчання. Разом із викладачами та ректоратом вони згадували свої найкращі студентські роки. А ще започаткували свою асоціацію випускників МГУ. Усі подробиці – далі. Успішні та самодостатні – ось такі вони випускники Міжнародного економіко-гуманітарного університету сьогодні. Вони вперше зібрались у стінах рідного вишу, аби згадати свої найкращі студентські роки та подякувати за знання, які насправді, за їх словами, знадобилися в житті. Випускник МГУ Юрій Захарчук нині викладає історію та правознавство у столиці. На досягнутому зупинятися не збирається і вже планує стати одним з керівників столичних шкіл. Дійсно, ті знання, які дає Міжнародний економіко-гуманітарний університет, є тою самоланкою, яка допомагає молоді стати на ноги, яка допомагає молоді здобути досвід і побачити себе в майбутньому. Чимало серед випускників і впливових журналістів. Співзасновник сайту «Чесних новин все» Олександр Поліщук нині працює на двох роботах – у Рівному та столиці. Проте у своєму напруженому робочому графіку знайшов час, щоб побачитись з одногрупниками. Зайшов сьогодні до університету, побачив багатьох викладачів, знайомих, згадав з кожним пов'язані якісь хороші, приємні історії. Ось, звичайно, що було цікаво побачити людей, з якими паралельно навчався в університеті, обмінятися якимись життєвими історіями, які трапилися після університету. Для випускників студентства та викладачів МГУ влаштували справжнє свято з піснями, жартами, спогадами про найприємніший період у житті. Своїми випускниками чи не найбільше пишається сьогодні ректор. Про них розповідає з гордістю та любов'ю. Це особистість випускник МГУ. Це людина, яка практично психологічно стійка, професійно готова до життя в сучасних умовах. І це показує сьогодні наші зустрічі з нашими випускниками. Вони є надзвичайно успішними бізнесменами.
вони є керівниками спільних підприємств, менеджерами, вони є керівниками банків. От, наші випускники є депутатами Верховної Ради, от, які працюють навіть в Організації Об'єднаних Націй. От, ми гордимося нашими випускниками і тою великою родиною наших випускників. По закінченню зустрічі у виші створили Асоціацію випускників МИГУ. Ця структура об'єднуватиме всі зусилля та потенціал успішних людей, котрі навчалися в цьому університеті, задля його подальшого розвитку. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. На цьому ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Залишайтеся з нами та будьте в курсі останніх подій. Побачимось на цьому ж каналі. В цей же час бережіть себе.